Чому воно все впало? Були серветки в таких ящиках були. Чому воно впало? Виїжджаємо з самого-самого ранку, щоб так до вечора доїхати хоча б до першої точки. Автомобілі завантажені всім необхідним, багато передач для наших захисників, багато важливих речей, знову квадрокоптери. Перекидати, так? З Христиною ми знайомі кілька місяців від початку війни. Це єдина, одна з єдиних жінок, яка мене покорила своєю відвагою. Насправді, як жінка, як волонтер, вона ще й до того, як боєць, мені здається. Тобто в її очах я бачу не тільки бажання допомогти, а ще бажання допомогти знищити прям ворога. Нашу, з якої ми тут. Олег їх шукав. Сильні знеболюючі. Ви собі окремо їх. Це за кордону їх передали. Різні просто дози. Це з гепаріном. Да. Угу, отлично. Це дуже добре. Я їх скільки могла. Да. По можливості буду ще. І тут ми забираємо постраждалого вже як швидше веземо в лікарню. Тобто від того залежить, яке длінне плече чи коротке. Якщо на длінному плечі приходиться і підкалувати, то приходиться і стабілізувати. Якщо коротке плече, то чим швидше довеземо, тим ліпше для нашого постраждалого. Так, це у нас хто? Зайшов. Чого не поїхав? Добре, прийом. Опера, 15-21, за прийом. Баку, Колька. З Христиною ми знайомі вже більше року, ну, зустрічаємося переважно. Піски, рядом піски і знову піски, ну, завжди тут. Так що, завжди раді бачити, ну, скучаємо, сумуємо, дякуємо їй велике за її допомогу, за її інтенсив. Ви кажете, ночувала, тільки не бачила. Саме зробити. Маю для вас постановку, подивіться, якщо плити вам туди позалазити, тут її бокові, може бути. Ну це з вами американська. А куди? Куди його забрати? Скажи більше, скажи. Там бувається. Ти знаєш? То, що... Боїшся? Ні. Майте, от, як, от можете в під'їзд зайти. Там от кроваті стоїть. Тачки стоят. Підъезди прямо. Вот. Вот дальше, дальше. По прямой, по прямой едем. Я вам сейчас после чу. Добрый день. Вот, кровать стоит. Вот, и там тут моя мама спит на первом этаже. Пошлите вон, если хотите, в подвал. Давай. Ну сейчас, сейчас я фонарик возьму получше. Заходите. Сейчас,
Що маєте, пожалуйста? Коли це сталося? Та, он не помнит, когда залетело. Он инвалид. Инвалид. Сардині. Так, прикро. Девочки, вам дякую, що ви прийшли. Найдіть, блядь. Пойдемо. Блядь, пойдемо.